Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Літатимемо чи ні? Про відновлення роботи комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» говорили під час виїзного засідання за участі голови обласної адміністрації. На відновлення роботи Миколаївського аеропорту вдалося зібрати 133 мільйони 409 тисяч гривень. З них вже витратили близько 98. На що саме звітував Владислав Волошин, який виконує обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». На взлетно-посадочну полосу, яку закінчили минулим літом, було затрачено 68,5 мільйонів гривень. Сюда же дополнительно разметка 460 тысяч гривен, специальная мастика для восстановления полосы и перрона 216 тысяч гривен, водопровод 790 тысяч гривен, периметровое ограждение 7,5 миллионов гривен. Мы сегодня конкурентоспроможні навіть по розташуванню. 60% усього потоку Херсонського – це Миколаївщина і місто Миколаїв. І за словами голови облдержадміністрації, Миколаївський аеропорт запрацює вже у травні цього року. Більше інформації про це в нашому наступному випуску о 19:00. У Миколаєві триває будівництво житла для бійців військово-морського флоту. Це три будинки, в яких заселятимуть військовослужбовців частин місцевого гарнізону. Мова йде про 216 новеньких квартир. Докладніше в сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». Будинки чотириповерхові із сучасним оздобленням, кожний на 72 квартири. В першу чергу розглядається питання забезпечити житлом особовий склад, який був передислокований з Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованої Російською Федерацією. Та другий напрямок – це створення фонду гуртожитків, які також частково вирішать житлову проблему. Роботи дуже, скажімо так, фінансові ємки потребують значного часу на їх проведення. Трошки була невелика затримка у нас з погоджувальною документацією, отримання дозволів, проєктування, але в цілому вже ці всі перешкоди пройдені і, скажімо так, що робота вже розпочалася в повному обсязі по цим об'єктам. Повністю будівництво планується завершити у четвертому кварталі 2018 року, а введення в експлуатацію здійснювати у три черги. Крім того, командувач військово-морських сил оглянув приміщення на інших військових об'єктах та оцінив їх поточний стан. 10-та морська авіаційна бригада Військово-морських сил України була єдиною, що не залишила окупантові в Криму жодної одиниці справної льотної техніки. Нині морські льотчики живуть та несуть службу в Миколаєві. Аби літаки завжди були готові до вильотів, військові цієї бригади власноруч із допомогою волонтерів облаштували стоянку авіатехніки, збудували штаб та інші інфраструктурні об'єкти. Зараз проводяться кровельні роботи, провели монтажні роботи арочних конструкцій. В ангарі буде виконуватися технологічний процес по виконанню всіх видів регламентних та ремонтних робіт для більш доцільного використання робочого процесу. Нині морські авіатори споруджують металевий ангар, який після зведення дасть змогу технічному персоналу авіаційної бригади проводити регламент та обслуговування авіаційного обладнання постійно, незважаючи на погодні умови. Там буде знаходитися вертоліт, будуть виконуватися регламентні роботи, ремонтні роботи, виконуються всі регулювальні роботи, повний цикл технічного обслуговування вертольотів. Будівництво та поточні ремонти в нових місцях дислокації військових частин Національного військового флоту йдуть згідно плану. Адже вирішення соціально-побутових питань військовослужбовців, зокрема розвиток інфраструктури базування Національного флоту, є пріоритетним завданням для командування Військово-морських сил України. Далі до подій на сході України. Один військовослужбовець загинув унаслідок ворожого мінометного обстрілу. Загалом, минулої доби незаконні збройні формування 6 разів порушували перемир'я. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших опорних пунктах у районі Троїцького.
Неодноразово з мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів, агресор обстрілював оборонні укріплення Збройних сил України неподалік Луганського. На Донецькому напрямку бойовики застосували міномети калібру 82 мм по позиціях довкола Новотроїцького. Тут же, з метою провокаційних звинувачень сил АТО, вони вели мінометний вогонь почергово у бік наших опорних пунктів та по інфраструктурі тимчасово непідконтрольного українській владі до Кучаївська. 26 вантажівок витягли рятувальники зі снігових заметів протягом минулої ночі на дорогах області. В регіоні спостерігалося погіршення погодних умов, унаслідок чого на дорогах утворилася ожеледиця. В ніч проти вівторка на трасі Н-14 дві вантажівки перекрили рух транспорту, в результаті чого утворився затор. На номери екстреної допомоги повідомили, що в автівках є діти. На порятунок уявних дітей виїхали підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та техніка Служби автомобільних доріг області. В результаті фури витягли та дорогу прочистили. Дітей та легкових автомобілів у заторі зовсім не було. Окрім того, ніхто не зізнався, хто телефонував за екстреними номерами та надав неправдиву інформацію. З метою надання допомоги водіям та громадянам, які потрапили в складні обставини, з 17-ї години мобільна оперативна група Головного управління ДСНС України в Миколаївській області здійснювала моніторинг автошляхів. Оперативно-рятувальні підрозділи зі снігових заметів звільнили 26 вантажних автомобілів, в яких знаходилась 31 особа. Переважно усі випадки виникали через порушення швидкісного режиму та неготовність автотранспорту до зимових умов. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій області для проведення робіт залучали 6 одиниць техніки та 18 чоловік особового складу. Наразі ситуація стабільна, проїзд на автодорогах державного значення забезпечено, масових відключень тепло, газу та водопостачання не зафіксовано. За прогнозом обласного центру з гідрометеорології, на добу 23 січня на території області очікується від мінус 7 до мінус 12 градусів морозу, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Вітер північно-східний, вночі 15-20, вдень 9-14 метрів на секунду. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. 9 команд Національної гвардії України з'їхалися до Миколаєва на змагання з боротьби самбо. Найкращі спортсмени виборювали першість Південного оперативно-територіального об'єднання. Ці змагання – перший етап турніру Південного управління Національної гвардії. Спортсмени мали можливість отримати практику та проявити себе перед тренерами. Борці змагалися не тільки за грамоти та призові місця. Ми відбираємо команду, зборну, управління, хочу посмотреть на сегодняшний день лучших бойцов, которых будут потом задействованы в нашей сборной. Для багатьох військових ця першість – перший змагальний досвід. Кажуть, підготовка була напруженою та ретельною. Перший раз участвую по спортивному самбо. Нас собрали, ми останній місяць усиленно тренувалися. Тобто, утром ми боролися, а вечором вже відробували фізпідготовку. Сергій Мелещенко – один з найдосвідченіших борців. Майор Нацгвардії займається самбо 25 років. Свій поєдинок він виграв, як класифікував арбітр, за явною перевагою. Перша завжди важка. Ну, трохи далася, думаю, що наступна буде схватка добре, легше. Суперник більш з вільної боротьби. Тобто по цьому даному виду спорту він не дуже спортивний, але фізично він розвинутий добре, і з ним було тяжковато. Наступні відбіркові етапи змагань – рукопашний бій, кросфіт, міні-футбол та стрільба з бойової зброї. Турнір Національної гвардії України відбудеться з 13 по 16 лютого у Києві. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація на даний час. Більше новин у нашому ефірі чекайте вже о 19:00. Лишайтеся з нами.